Ліфт це середньовіччя, плюс з третім містом в світі по кількості вигнетів. Це Венеція, Сергія, Амстердам. Так. Де ж не Лазян? Перші їхні великі переселення були ще в 13-му столітті. Князь Лев запустив Венеція до близько доріг. У 14-му вони почали дивнували ступків, не вигнетів теж собі дуже. Тому їх не можна бути шашами. Але Венеційський сеціалізм їх фактично всіх пересили. Що одніше про Венеців – це в ренесансному стилі.
безпосередньо цей надгробок. Ян Мартиросевич, каноніки пробощ банку, і на вірменській мові. Хоча вірмени в 19 столітті мови вже майже забули, крім релігійних діячів, вона все ж таки слугувала для написів надгробків і інших фактів. Ну і автентична річ, ковані ставні, які збережені, незважаючи.